Кожного тижня наші студенти на запит шкіл, на запрошення інших навчальних закладів, навіть і коледжів, проводять різні тренінги, заняття, переглядають відео, аналізують. Не самі студенти, а разом із практичними психологами і з викладачами, які готують фахівців спеціальності практична психологія. І я вам чесно скажу, жодного разу, коли поверталися наші студенти, не сказали, ні, нам це не потрібно. Перезванюють директорі школи, перезванюють практичні психологи шкіл і кажуть, да, ми хочемо, щоб ще прийшли. І для мене було дивним, коли деякі навчальні заклади дзвонили і казали, ми хочемо, щоб прийшли до вчителів, ми хочемо знати, які інструменти, які механізми створення колективу, визначення рівня агресії, методика проти агресії роботи з дітьми. І ми радо відгукуємося на ці запрошення і працюємо з усім освітнім простором Хмельниччини.